гинути України. Дякуємо за демонстрацію сили. 14 колег перекладань близька з плеча на плече і проїхати 20 метрів, 4 відрізки по 5 метрів, якомога швидше. І у нас вже є ті, хто стартував якомога швидше. Хлопці, давайте. Наші гинути України. Дякуємо за демонстрацію сили. Зробити упор присів, виконати упор лежачи, торкнутися грудьми і животом підлоги, тобто впасти, зробити відтискання одне. Головний суддя контролює весь процес і переживає так само за хлопців, як і... Гоу! Гучніше, гучніше, Харки! України за те, що у нашій Романо мирне небо. І на змагальному майданчику у нас нараз.